Миколаївців вшанували пам'ять Небесної Сотні. Юна художниця з Миколаєва перемогла на всеукраїнському конкурсі. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У п'яту річницю пам'яті Небесної Сотні ввечері в Миколаєві влаштували віче та ходу. Віче на Соборній площі. Тут зібрались люди, які 5 років тому, так само 20 лютого, стояли на місцевому Майдані. Учасники діляться спогадами. Дуже багато було моментів і таких сумних, і інколи на початку Майдану все-таки було більш піднесення, потім вже ми були в такому пригніченому стані, коли в Києві відбувалися трагічні події. Але для мене Майдан – це, перш за все, підтримка один одного, дружба, взаємоповага, взаємодопомога і єднання, якого, на жаль, зараз немає. Саме запам'ятаючись, так було, звісно, коли нас судово проганяли. Запам'яталось, коли нас звідси проганяли, і ми бігли ось туди, по спуску. І тут дві дівчинки стояли з медичними сумками. Вирішили, що залишається кілька жінок. Тому що сказали, що якщо жінки всі підуть, чоловіків будуть бити. Тому вирішили деякі залишитися, і я кажу, молодь, йдіть, а ми вже будемо тут стояти. А ми не підемо, раптом будуть побиті, ми будемо перев'язку робити. Я кажу, а що у вас є в сумках? Зеленка і бинти? Так і не пішли. Разом з нами бігли. Кожного року 20 лютого миколаївці збираються саме на площі Соборній, де в 2014 році стояв Миколаївський майдан. Я, наприклад, бачу, що потрібно збиратися там, де ми збиралися завжди. Якби це був вихідний день, то ми б зібралися тут би на 12 годину, а як це будень день, то ми завжди і 5 років ми тут збиралися на 18 годину, проводили і мітинг, віче, і ходу там, я так сподіваюся, що ми пройдемося до пам'ятка Небесної Сотні, там і там пошануємо Небесну Сотню. І хочу наголосити, що жертви Небесної Сотні були недаремні, бо все-таки Україна як держава, вона дуже змінюється. Учасники акції після віче рушили ходою вулицею Адміральською до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Біля меморіалу висловилися всі бажаючі. Був такий народ. Він як Орфей, учив усіх співати, він віру і традиції беріг. Умів усім простити і прощати. Навчився на Майдані виживати. Небесну Сотню вшанували хвилиною мовчання, виконали гімн України. Немила України, ні слава, ні воля, ще братя українці, усміхнеться доля. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Робота 8-річної художниці з Миколаєва Діани Бігунець «В мене є крила і я можу літати» перемогла на всеукраїнському конкурсі «Наше мирне небо» серед учасників молодшої категорії. Конкурс був етапом національного відбору учасників до міжнародного проєкту «The Fly Young Artist Contest». Роботу дівчинки «В мене є крила» розглядатимуть у Швейцарії. Вона яскрава, яскрава – це завжди схоже на мир. Тут на картині такі хмарки, і це як весело, це теж мир. І це все на небі. На картині зображено, я граю з папугою на траві біля хмар. Діана Бігунець займається у творчій студії «Дивоптаха» 1,5 роки. Її викладачка Ірина Чайка розповіла про успіхи учениці. Прийшла до нас Діана, маленька 7-річна дівчинка, яка дуже любила малювати олівцями. Була трошки зажата, але за допомогою фарб і колективу, бо діти навчаються тільки у колективі, я категорично проти індивідуальних занять,
вона виросла до маленького художника, який вже не боїться ні фарб, ні олівців, ні другого іншого матеріалу. Він визиває тільки зацікавленість. Ось такий вішень теплий виходить. Ось це буде світлий тон. Ось це щастя. Видиш, тут вот эти лепестки, они светлые. Вот ты постарайся, чтобы они были максимально тепленькие. Вот. Может плоская, может круглая, какая тебе больше нравится. Сейчас, супер. Привела Діану до студії мама Тетяна Бігунець. Ми не художники, абсолютно. Ну, у дитини немає задатків художника дуже великих. Але це допомагає їй розслабитися. І почувати себе трішки вільніше з людьми, допомагає знайомитися. Заглиблюється дуже в процес, вона розслабляється і абсолютно не задумується, що навколо неї знаходиться. Вона от дали їй якусь задачу, вона абсолютно поглинає в неї і малює те, що бачить тільки вона. Дитяча кімната у нас абсолютно вся в фарбі, і на стелі, і на килимі, і на стінах кімнати, все в фарбах. Нічого, для творчої особистості це цілком нормально. Восьмирічна художниця з Миколаєва Діана Бігунець представлятиме Україну у Швейцарії на міжнародному конкурсі малюнку «The Fine Young Artist Contest». Результати конкурсу стануть відомі у квітні. Їх оголосять у місті Лозанна, Швейцарія. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!